Дзвонять до квартир та дізнаються, чи мешкають там люди призовного віку. Саме з таким питанням прийшли працівники територіального центру комплектування разом із Медвартою до однієї з мешканок Запоріжжя. О 8 ранку у двері подзвонили. Через гавки собаки не чули, що мені кажуть, тож довелось відчинити. Переді мною стояли 3 працівники ТЦК та 1 працівник Медварти. Запитали, чи не проживає тут чоловіки призовного віку. Я сказала, що ні. Тоді спитали за сусідів. Теж сказала ні. Тоді вони пішли. Втім, близько 6-ї вечора в чаті будинку почали писати, що вони знов ходять по квартирах. Під час зустрічі з головами ОСББ у райадміністраціях міста працівники ТЦК повідомили про нестачу персоналу та попросили про допомогу, а саме надати доступ до під'їздів та супроводжувати під час обходу квартир. Про це на умовах анонімності Суспільному розповів один із присутніх на нараді – голова ОСББ. Щоб голови ОСББ повідомляли, чи проживають такі люди в цих квартирах, чи може якісь інші проживаються, бо якщо ВПО переїжджає в місто, вони потрібні піти до воєнкомату і встати там на облік. Здебільшого відклик від голів ОСББ такий, що, вибачте, у нас немає цієї інформації, ми навіть не можемо комусь там надати інформацію там, прізвищем я по батькові, чи проживає в такій квартирі, чи не проживає, бо це персональні дані людини. Ми не можемо по закону їх поширювати. За словами адвоката Дмитра Майстра, муніципальна варта не має повноважень вручати повістки, але може допомагати інформувати людей разом із представниками ТЦК. Працівники саме ТЦК не мають права когось затримувати, доставляти як до районних відділів або до ТЦК. Це тільки безпосередньо функція правоохоронних органів. Також вони не мають права без дозволу власника квартири або того, хто проживає, заходити в квартиру, в жилі будинки, саме без згоди власника. Також, за словами адвоката, ані працівники ТЦК, ані Медварта не мають права перевіряти документи громадян. Це теж повноваження правоохоронних органів. Нагадаємо, від 29 листопада у Запоріжжі сформована 21 група з представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і представників муніципальної варти міста. За словами секретаря міськради Анатолія Куртєва, поквартирний обхід відбувається з 7 до 9 ранку та з 17 до 19 години вечора. Суспільне направило запит до обласного ТЦК з проханням роз'яснити підстави обходів квартир. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Карина Галинова, Єлизавета Баздарєва, Данило Витовський, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.